У гонитві за модною вагою можна отримати розлади харчової поведінки, депресію та загострення хронічних хвороб, застерігає психологиня Ніна Козар. Експертка каже, деякі пацієнтки знецінюють себе, порівнюючи з гарною картинкою в інтернеті. У мене були в практиці дівчата, які, маючи нормальний індекс тіла, виглядаючи прекрасно, порівнювали себе із картинками в соцмережах. І від цього була велика проблема, тому що вони, звичайно, в своїй уяві не дотягували до тих картинок. Мода на вагу не є чимось аномальним, вважає психологиня, адже людина – соціальна істота і їй властиве наслідування. Коли у соціумі з'являється панівна ідея, більшість починає її дотримуватися. Тут головне – не надавати цьому надмірного значення і не ставити для себе аж занадто високу планку, наголошує фахівчиня. А по-перше, знизити рівень цих надмірних наших очікувань від себе. По-друге, зрозуміти потреби свого тіла, свого розуму і своєї душі, ніколи їх не плутати між собою. Бо коли ми починаємо проблеми душі затикати через тіло, там тістечко чи ще щось, то тут ми і отримуємо це невідповідність. І третє – це працювати над відчуттям своєї цінності. Мода на вагу – явище не нове. Разом із епохами змінювався зовнішній вигляд чоловіків і жінок. Людство то худло, то товстішало. У залежності від соціально-політичних ситуацій, зауважують фахівці. Якщо та чи інша перша особа, перша леді там, чи королева, чи, можливо, фаворитка короля, мала певні особливості фігури, то ці особливості вони диктували, скажімо так, моду і іншим наближеним придворним дамам і далі у суспільство. Звичайно, є й класичні еталони краси, додає науковиця. Образ давніх греків – це вважається такий еталон, класична краса, як то кажуть. Це спортивна статура, як ми би її назвали, і у жінок, і чоловіків. За словами науковиці Вікторії Обух, давні римляни мали більш округлі форми, ніж греки. Це через зміну в системі харчування. До раціону додалися смаколики. Період середньовіччя, який позначився війнами та епідеміями, також вніс корективи на моду щодо ваги. Жінка мала бути дуже блідою, дуже худорлявою. Єдина така особливість – це досить великий живіт, і мав він нагадувати вагітність. Спеціально підкладали певні такі подушечки, да, для того, щоб імітувати ось такий досить великий живіт. Іншою мода на вагу була в епоху бароко. Жінки помітно погладшали. Але от талію намагалися зробити дуже тонкою. Знову ж таки, ми згадаємо Рубенса і його жінок на картинах, то це жінка такого досить пишної статури. Що стосується нинішньої моди на вагу серед чоловіків, то вона особливо не змінюється вже протягом багатьох віків. Вони мають бути спортивні та підтягнуті. Щодо дівчат і жінок, то нині в тренді худорляві, констатує лікарка-дієтологиня Яніна Дубовик. На сьогодні мода, соціальні мережі культивують таку, знаєте, екстремальну худобу. Генетично процент таких худих дівчат дуже низький. Решта вони не можуть носити розмір XS. Але оця мода, вона спонукає їх до пошуку дієт, різноманітних, нездорових дієт, до голодування, до виснажування себе спортом. Якою б мода не була, перш за все людина має дбати про гарне самопочуття, наголошують дієтологи. Здорову вагу визначають за допомогою індексу маси тіла, відсотка жирової тканини та спеціальних вагів. Є й простіший спосіб. Найпростіший, але дуже дієвий і дуже ефективний спосіб – це визначення окружності талії. Горизонтально заміряєте окружність талії. Вона має бути у чоловіків менше, ніж 94, у жінок менше, ніж 80 сантиметрів. Якщо ви вписуєтеся в ці параметри, ваша вага нормальна, здорова з медичної точки зору. За будь-яких модних тенденцій важливо сприймати і любити себе такими, якими ми є, зауважують фахівці. Головне – гарне самопочуття. І на самооцінку аж ніяк не має впливати, відповідаємо ми модним стандартам чи ні. Оксана Ващенко, Данила Варава, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».